Шановні друзі, шановні українці, всім доброго дня, доброго суботнього ранку, дня. Я дуже радий, що є люди адекватні в Києві, в Україні, котрі навчають своїх діточок годувати птахів, годувати тваринок. Це дуже круто. Я дуже радий спостерігати за цим, що в мене є нормальні нащадки, котрі будуть продовжувати мою справу. Дуже часто були випадки, коли люди обурювалися, погрожували навіть викликати спецпризначенців на мене, що я підгодовую птахів, що вони там летючі криси і так далі, але є нормальні люди, дуже дякуємо їм. Чудовий Київ, навіть в осені, зі своїми кольорами, супер. Цінуйте природу, цінуйте життя, цінуйте тваринок. Випити каву без цукру.